8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського бійця поранено на сході країни минулої доби. Окупанти здійснили 16 обстрілів, били з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Атакували майже по всій лінії розмежування. Вогнем у відповідь армійці знищили одного бойовика, трьох поранили. Сьогодні ворожих обстрілів не зафіксовано, повідомили у штабі. Окупанти регулярно перешкоджають роботі міжнародних спостерігачів на Донбасі. Зокрема, напередодні бойовики глушили безпілотники ОБСЄ. Під час контрольного польоту над окупованими територіями апарат тимчасово втратив сигнал GPS. Саме втручання окупаційних військ, за оцінкою спостерігачів місії, найімовірніше і спричинило порушення у роботі безпілотника. В Україні відзначили День пам'яті кіборгів, які ціною власного життя захищали Донецьке литовище. На честь тих, хто загинув в останні дні оборони аеропорту, напередодні в столиці провели пам'ятну церемонію. Усі деталі у сюжеті Гліба Гаврилова. Під дзвін, що пролунав рівно 58 разів, близькі загиблих під час оборони Донецького аеропорту поклали квіти до меморіалу. 242 дні Донецького аеропорту – самі трагічніші, найпекліші і такі важкі були часи, тому що ці хлопці показали не тільки Україні, а всьому світу, як треба любити свою країну, як треба її берегти і ціною свого життя в нелюдських умовах. Хлопці з крові і плоті, вони дали всьому світу, показали, що ми не здамось. У залі пам'яті зі словами підтримки виступив президент, висловив співчуття сім'ям загиблих військових, наголосив, усі вони взірець мужності, сили волі та незламності духу. І дай Боже, щоб одного вже мирного дню на мирному і звільненому Донбасі всі ми з вами зібралися на злітній смузі Донецького аеропорту. І пропустили через себе те, через що пройшли наші воїни-кіборги. Шанували пам'ять загиблих і військових, які брали участь у боях за литовище. Більшість із них говорити на камеру відмовляється. Розвідник Найк, який все ж погодився розповісти про своє фронтове життя, протягом року обороняв Донецький аеропорт. Каже, не раз потрапляв під обстріли, утім сили духу не втрачав. Тяжко порахувати втрати всіх кіборгів, втрати нашого 90-го окремого батальйону. Враховуючи те, що на період формування нашого розвідувального взводу в строю знаходилось 19 розвідників, на сьогоднішній день разом зі мною осталось двоє, максимум троє. В першу чергу були кинуті, звісно, десантні війська. На те і у нас і девіз, ніхто крім нас не витримає цього, повітряний десант на самому краю. Оборона Донецького аеропорту тривала 242 дні – від травня 2014 до січня 2015. За офіційними даними, відстоюючи позиції, під час тих боїв полягли понад 200 українських військових. Проте воїни встояли, не витримав бетон. Через це їх і назвали – кіборгами. Гліб Гаврилов, Вадим Ревун, новини телеканал «Інтер». Українці не постраждали під час пожежі на французькому гірськолижному курорті Куршевель. Таку інформацію отримали наші дипломати від місцевої поліції. Нагадаю, напередодні там спалахнула пожежа в одному з будинків, де мешкало близько 60 людей. Що стало причиною займання, наразі невідомо. Дві людини загинули, принаймні 25 постраждали. 14 дітей захворіли на кір у селі Шевченкове на Одещині. У школах і дитсадку оголосили карантин. Чи відправлять на вимушені канікули решту навчальних закладів, сьогодні вирішуватимуть на засіданні виконкому громади. Нагадаю, від початку року в Україні на кір занедужили понад 5 тисяч людей, двоє померли. Торік хвороба забрала 16 життів. Дитячі садочки лише для киян. Столична влада постановила малечу без місцевої прописки приймати лише за наявності вільних місць і тільки за гроші. Попередньо це коштуватиме батькам близько 2,5 тисяч гривень на місяць. Що спонукало ухвалити таке рішення і наскільки воно законне, з'ясовувала Наталя Шумакова. Софіївська Борщагівка – найближче передмістя столиці. Тут мешкає маленька Настуся разом з мамою і татом. Восени дитина повинна піти в садочок.
На очереди я стала, коли ребенку було 20 днів, а я записалась в 5 садиків. У черзі Настя була 45-ї, але в січні мати отримала СМС з проханням підтвердити реєстрацію. Столичної прописки батьки не мають. Дитину змістили в черзі донизу. Тепер Настуся вже 97-ма. Кілометр від Києва, але при цьому ми відносимося до Софіївської Борщовки. Дому настроїли, а садика, к сожалению, нет. Тепер я не знаю, що мені робити, тому що треба виходити на роботу. Но при этом куда выходить, потому что куда деть ребенка? Дитячі садочки тільки для киян. Так можновладці реалізують принцип «гроші ходять за дитиною». А малюка без прописки візьмуть, якщо буде вільне місце і тільки на платній основі. Такі новації з'явилися через постанову Київради. Документ передбачає стягнення оплати за навчання дітей, батьки яких не зареєстровані в столиці. Це приблизно 2,5 тисячі гривень на місяць. Батьки впевнені, це суперечить закону. В КМДА новації називають справедливими. Хоча зареєструвати дитину в орендованій квартирі практично нереально. А ось думки киян різняться. Первоочередность, ну, несомненно, должна быть для киевлян, потому что иначе в чем смысл, если киевские дети не могут попасть в киевский садик. С другой стороны, я понимаю тех людей, которые не имеют прописки. Гроші за дитиною підуть не лише до комунальних садочків, а й до приватних. Киянка Олена не встигла вчасно стати на чергу до дитсадка. В результаті віддала доньку в хороший приватний заклад. До 10 дітей в групі щодня англійська мова є одне але. Щомісяця за навчання потрібно віддати пристойну суму. Водночас у столичній адміністрації прагнуть підтримати і цих батьків. Вже з наступної осені їм надаватимуть компенсацію. На рішення КМДА вже відреагували в Міністерстві освіти. Київській владі нагадали, що кожна дитина має право на доступну і безоплатну дошкільну освіту згідно зі статтею 53 Конституції України. Голова Міносвіти звернулася до мера столиці з проханням переглянути рішення. І нагадала приклад Тернополя. Там аналогічне рішення міської влади було оскаржено у суді та визнано незаконним. Ольга Клюєва, Наталія Шумакова, Павло Лисенко, телеканал Інтер. На півночі Малі бойовики, ймовірно, пов'язані з терористичним угрупуванням Аль-Каїда, напали на базу миротворчої місії ООН. Загинули 10 блакитних шоломів, щонайменше 25 отримали поранення. Про це в заяві повідомив генеральний секретар ООН Антоніо Гутеріш. Він закликав владу Малі, а також збройні групи, які підписали мирну угоду, докласти всіх зусиль для пошуку винних і якомога швидше притягти їх до відповідальності. У Північній Ірландії затримали підозрюваних у скоєнні теракту. В суботу ввечері в місті Лондондері поблизу суду вибухнув автомобіль. Минулося без жертв і постраждалих. Затриманих двоє. Поліція вважає, що напад організувала екстремістське угруповання «Нова Ірландська республіканська армія». Близько 30 людей постраждали в сутичках із протестувальниками в Афінах. 25 із них поліцейські. Сімох мітингувальників затримали. Заворушеннями обернулася демонстрація проти зміни назви Македонії. На думку її учасників, будь-яке використання цієї назви є зазіханням на давню грецьку спадщину. Протестувальники жбурляли правоохоронців фарбу, каміння та інші предмети. Поліцейські відповіли сльозогінним газом. За офіційними даними, в акції протесту взяли участь близько 60 тисяч людей. Помолитися з Папою Римським тепер можна онлайн. Ватикан запустив спеціальний сайт «Натисни, щоб помолитися» і відповідні мобільні додатки. Ресурс молитови з понтифіком доступний 6 мовами – англійською, італійською, французькою, іспанською, португальською та німецькою. Нові можливості Папа Римський Франциск продемонстрував особисто на планшеті під час традиційної недільної проповіді. Я б хотів показати вам офіційну платформу світової мережі Папи Римського для вірян. Натисни, щоб помолитися. Тут я розміщую свої прохання про молитву за місцю церкви. І запрошую вас, особливо молодь, завантажити додаток і продовжити молитися за мир разом зі мною. Солом'яні ведмеді пройшли вулицями містечка Вітлсі в Центральній Англії. Там відбувся традиційний фестиваль, неодмінними учасниками якого є люди, обв'язані жмутами соломи. У 19 столітті такі ведмеді танцювали перед будинками і випрошували гостинці – пиво, тютюн та смаколики. Так і ще в язичницькі часи прикликали багатий урожай. Ентузіасти відродили веселе свято і тепер щороку розважають місцеві люди і туристів. Про
Процесія була просто фантастична. Щоправда, я майже нічого не бачив, окрім тротуару. Але цей натовп глядачів і атмосфера були чудові. Ми намагаємося підтримувати британські традиції, адже люди втрачають зв'язок зі старим світом. Думаю, їм дуже цікаво прийти і подивитись, що ж відбувалося багато років тому. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.